Це Орлан. У пташиному готелі він вже понад 2 роки. Його 2 братів змогли прилаштувати, а його ні, бо він надто агресивний. Якщо цього орла випустити на волю, він полетить до людей та полюватиме на домашніх курей та качок, говорить Володимир Завізіон. Тож мусить жити у нього. А от її можна спробувати повернути у природу. Півгода назад з Херсонської області позвонили люди, знайшли птенців. Тобто теж була виробка посадок, лісів. Отримали консультацію, як кормити. Але вони кажуть, ми живемо в квартирі, тримати не можемо. Можна вам їх в аумах пришлемо? Ну, от мені прислали їх. Так, автобусами у ящиках Володимиру доправляють пташенят з усієї України. Чоловік їх лікує, годує, вчить полювати. Каже, за освітою він електрогазозварник, але з дитинства захоплювався та вивчав хижих птахів. А коли оселився у приватному будинку, зміг облаштувати на подвір'ї пташиний реабілітаційний центр. Так, за 3 роки Володимир врятував понад 100 птахів – орланів, тетерев'ятників, яструбів, соколів, сов та курганників. Майже усіх відпустив на волю. Залишилося 12. Бо, каже чоловік, самотужки у природі вони не виживуть. Це яструб-курганник. Теж попав ко мені птенцом 2 роки тому, їх було 4 штуки. Чому вона залишилась? Тому що вона була дуже ручна. Любить поговорити, коли її погладиш. Така. Із птахами Володимиру нині допомагає дружина. А от із попередньою через них, зізнається, довелося розлучитися. Незвичайне хобі обходиться недешево. За добу птахи з'їдають 4 кілограми заморожених курчат. Відтак, щоб прогодувати їх, витрачає по 500 гривень щодня. Коли зграє більше, то і витрати зростають, говорить чоловік. Він заробляє із інтернет-продажів, тож, каже, на порятунок улюбленців вистачає. Галина Гусак, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий».